звичайні діагности безсилі, за справу беруться генетики. Ці фахівці здатні передбачити можливі недуги ще навіть ненароджених малюків. Завдяки генетичному аналізу ДНК, молекулярним дослідженням можна встановити точний діагноз, навіть запобігти хворобі. Звертатися до генетиків особливо радять майбутнім батькам. Лікар зможе дати прогноз, як протікатиме вагітність та попередити про хворобу дитини. За кордоном це звичайна практика. Рубрика «Здоров'я» далі. Справжні віщуни людського здоров'я. Харківські генетики передбачають можливі недуги ще навіть ненароджених малюків. Прогнозують протікання вагітності, коригують відхилення та встановлюють складні діагнози. У маленької Ксенії до 3 років назбирався цілий букет і товста історія хвороби. Лікарі виписували численні медикаменти, але дівчинці не кращало. І лише в Харкові після досліджень фахівці встановили причину відхилень. Ми десь на протязі року проходили всі можливі обслідування. І зараз, на сьогоднішній день, можна сказати, практично вся картина ясна, що з нашою дівчинкою. Іскренні їм благодарна. Ми зробимо все, щоб допомогти дитині. Попередній діагноз Ксенії – аутизм – не підтвердився. Останнім часом прояви хвороби дуже мінливі, тож лікарі їх не одразу розпізнають. Генетики ж розглядають захворювання як систему і шукають, де в ній стався збій – за допомогою клінічних і молекулярних досліджень. Ми не спеціалізуємося по одній болезні. Ми стремимося розкрити тайну всіх болезней, починаючи від психічних захворювань до онкологічних. Фахівці вивчають генетику пацієнта і коригують її, послаблюючи шкідливі мутації. Багато недуг невиліковні. Замінити хворий ген на здоровий медики поки не можуть. Але вони вміють регулювати стан пацієнтів за допомогою спеціальних дієт, вітамінів і препаратів. Нам кожен раз приходиться зустрічатися з хворими непосередньо, то ми для себе і виробили тактику. Ми, во-первых, беремо їх за руку і ведемо по житті все час. У світі зареєстровано 8 тисяч рідкісних хвороб. І тільки для 1240 є методи лікування. Родина з Луганська привезла до Харкова 4-річну Ію. У малечі рідкісне спадкове захворювання. Батьки знають, недуга невиліковна, але сподіваються покращити стан доньки. Та якщо діагноз підтвердиться, не можна ні конфети, ні печення, нічого такого сладкого. Жирного, жареного теж і не можна. Парадокс, але нині рідкісні діагнози стають дедалі частішими. Бо раніше про хворобу могли не знати, а тепер практикують ранню діагностику. У рамках національної програми харківські фахівці щороку перевіряють 65 тисяч немовлят на наявність 4 генних захворювань. Фенілкетонурію, вроджений гіпотиріоз, муковісцидоз і адреногенітальний синдром – найбільш властивих для українського генотипу. Їх виявляють в 1 із 5-6 тисяч малюків. Поставити цьому дитину діагноз ще до того моменту, когда врач увидит первые клинические признаки. И чем раньше мы это сделаем, тем больший шанс и 100% вероятность, что ребенок будет получать адекватное лечение, и он вырастет нормальным, полноценным. Щороку до Центру генетики звертаються майже 45 тисяч родин з України, Росії та країн СНД. Харків'ян обслуговують безкоштовно, інші оплачують лише хімреактиви для лабораторії. А майбутніх мам фахівці закликають обстежуватися ще до або під час вагітності, аби дізнатися все про здоров'я майбутньої дитини. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, «Факти», АСТВ.